і судили його. Пройшов рік, ця людина іммігрувала, подорожувала по Європі. І так сталося, що вона винирнула в місті Києві, повністю змінивши полюс. І сьогодні його не судять. Сьогодні всі забули про честь, про шеврон, про совість, про відповідальність перед законом. Це ті слова, які казав пан Арсен Борисович Аваков. Сьогодні ця людина може стріляти, може наздоганяти патріотів. І вона так вважає. А ми так не вважаємо. І завжди будемо робити все на упередження. І завжди будемо протестувати таким покидькам, як він. Ситуація змінюється, але не змінюється наше серце, не змінюються наші помисли і наше бажання і спрага до справедливості і українського миру. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Волю до все! Україна! Волю до все! Україна! Волю до все! Дякую! Это Андрюха, ну что ты делаешь? Андрюха, ну, растолкать. Да, растолкать, пробежать. Спасибо, что не любит, если здесь приехал.